Того дня, як завжди, 56-річний Сергій Березовський приїхав додому на обід. Утім, двері його квартири були зламані. Одразу закралися підозри, що всередині хтось чужий. Привідкриваються двері, ну я навіть і не бачив, як двері привідкрилися. Я тільки почув постріл. Постріл і боль в області лиця. Доторкнувшись правою рукою до губи, я почувствував, що вона вже розірвана і одного зуба нема. Я думка зразу ж пройшла, що це не газова зброя, а бойова. Відвернувшись спиною до дверей, я почув ще другий-третій постріл. Після того я зайшов за стіну, так, щоб вже від зони обстрілу відійти. Попри мене вибігає злочинець в руках, маючи зброю, а в іншій руці сумочку. Поранений чоловік не розгубився і кинувся за зловмисником. Наздогнати невідомого вдалося на вулиці. Пенсіонер повалив нападника на землю, вибив з рук зброю та торбу з награбованим майном. Але втримати злочинця йому не вдалося через поранення. Після того вже я попав на операційний стіл. Виявилося, у мене поранення губи, зуб вибитий і простріляна права рука нижче локтевого суглобу. Затримати зловмисника вдалося наступного дня в одному з готелів Хмельницького району. Підозрюваному 36 років, він житель Вінниці, неодноразово засуджений за подібні злочини. Гастролер лише рік тому, як вийшов на волю. Хмельницький обрав тому, що добре знайомий вінницьким правоохоронцям. З його слів, він сам мешканець міста Вінниці, однак родом з Хмельницької області, знає місцевість і приїжджав з цією метою, щоб вчиняти крадіжки, і грабежі та інші злочини в місті Хмельницькому. Зброя, з якої стріляв підозрюваний, виявилася травматичною із затертими номерними знаками. Пістолети підлягають реєстрації. Це свідчить просто, що людина, яка її знищувала, не хотіла, щоб встановили власника даної зброї, якщо він був зареєстрований раніше. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що гастролер причетний щонайменше до 15 аналогічних пограбувань. У провадженні слідчого управління перебувають матеріали кримінального провадження, зареєстровані за фактом розбійного нападу, злочину передбачено статтею 187 частиною 3. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. Юлія Стефурова для інформаційного випуску.